Українка Софія Корсун. Дівчина щойно завершила свій виступ вправ зі стрічкою. Сьогодні було трошки складно виходити на килим, бо була сирена, і ми готувалися раніше, і через це наш виступ затягнувся. Позмагатися за першість у чемпіонаті України з художньої гімнастики в Ужгород приїхала із Чернігова. Розповідає, минулий рік у її професійній діяльності був напрочуд важким. З сім'єю тікала від ворожих ракет, окупації. Майже півроку улюбленим видом спорту не займалась. Та відновитись вдалося. Має надії на перемогу у своїй категорії. Ми виїжджали, а потім, коли наші захисники нас вже визволили, ми почали тренуватися. Через війну в нас давно не було таких виступів. Тут дуже гарний зал, мені дуже подобається виступати. Поки Софія вже відпочиває, ужгородка Вероніка готується продемонструвати свої навики суворим суддям. Виступаю стрічку та булаву. Хочу себе максимально настроїти, щоб виступити їх добре, все зловити, щоб виступити як найкраще. Я дуже люблю художню гімнастику. Для мене це вже частинка мого життя. Я не уявляю себе без гімнастики. Цього разу в Ужгороді пройшли два етапи з художньої гімнастики – чемпіонат України серед спортивних клубів та серед дорослих і юніорів. Групові вправи. У змаганнях беруть участь понад 50 клубів гімнастики та 60 команд з усієї України. Наталія Білоус приїхала з підопічними із Харкова. Вони виконують 6 видів багатоборства – без предмета, скакалка, обруч, м'яч, булави та стрічка. Сьогодні вони виконують булави та стрічку, вчора виконували обруч та м'яч. Важливо красота та грація, любов до спорту, до художньої гімнастики. Ну а на змаганнях важливо не втратити предмет, емоційно виступати, ну, і показати себе та свої результати. У суддівському корпусі представники з усієї України. Їх завдання не тільки визначити кращих спортсменок, а й відібрати їх для чемпіонату Європи. Завдання України – зберегти цей вид спорту, дати йому впевненість. Це олімпійський вид спорту, найграціозніший, найкращий. Дякувати нашій країні, нашим людям і, зокрема, Збройним силам України за цю можливість. Вчора тривога, сьогодні тривога. Нас не лякають тривоги. Цю націю не зламати. Свято краси, грації та сили триватиме в Ужгороді до 27 березня.